Скажіть, в кінці квітня президенти Янукович і Медведєв підписали угоду про пролонгацію базування Чорноморського флоту в Україні на 25 років. І тоді прем'єр Путін російський сказав, зокрема, таке, цитую, «Предыдущі роки, да вот совсем недавно, ми з прежнім правительством України, в тому числі і з Юлією Володимировною, обсуждали вопрос о возможности продления пребывания российского флота в Крыму, никто не возражал. Никто, в том числе Юлия Владимировна, не возражала в разговорах со мной обсуждать вопрос продления Черноморского флота. Речь шла только об одном – цена вопроса. Так скажіть, будь ласка, чи це правда, чи пан Путін обманув нас, ну, і яка ціна вопроса? Знаєте, я от дуже… Дуже уважно слухала цитату. Я цю цитату знаю наизусть, тому що цією цитатою дуже добре маніпулюють. Для меня это, честно говоря, несколько неожиданно по поводу флота российского. Потому что в предыдущие годы, да совсем недавно, мы с прежним правительством Украины обсуждали, в том числе с Юрием Владимировичем, обсуждали вопросы возможного пребывания, продления пребывания российского флота в Крыму. Никто не возражал. Речь шла только об одном. Цена вопроса. Я цю цитату знаю наизусть, тому що цією цитатою дуже добре маніпулюють. Ну, по-перше, останньої частини ціна питання, цього в репліці Путіна не було. Це вже так дописали дуже добре. Я би сказала, так аргументована. Але зверніть увагу на передостаннє речення, що в тому числі Юлія Володимирівна ніколи не відмовлялась обговорювати це питання. І можу вам сказати, що кожна моя зустріч з прем'єр-міністром Росії починалася, а іноді і закінчувалася його наполегливим питанням, пропозицією пролонгувати перебування Чорноморського флоту в Криму. І я можу сказати, що я як прем'єр-міністр вела цю дискусію, тому що її починала інша сторона, але в кожній дискусії, я можу вам сказати, моя позиція була дуже чітка.